Ми були просто з гітарою. Сьогодні ми привезли саксофон для вас. Ще в нас є така бочка і ще на цій нозі така штука. І завжди кажуть, що ми граємо, то все зайнято. Рот зайнятий, руки зайняті, ноги зайняті. До чого це я? Просто так. Все одно ви майже нічого не розумієте, можна говорити все, що завгодно. Але є такі, що розуміють. Їхав таксі там, і люди деякі кажуть, що вони тільки притворяються, що нічого не розуміють. Все розуміє. Зіграємо наступну пісню, яка має назву «Не сумуй». Бажаємо вам, щоб ви не сумували і щоб все було круто. Не сумуй. Ba-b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 a
Насумуйте, друзі. Дякуємо вам. Дякуємо.